Туристический сервер «Закарпатья» и туристический клуб «Альфокс» представляют. Добрий день, шановні друзі! І сьогодні ми з вами знову знаходимося на туристичних тропках Карпат, а саме в маленькому затишному селі Княгиня Великоберізнянського району. Із села Княгиня починається стежка до міста падіння метеорита, який впав в 1866 році і послужив прообразом роману «Жюль Верна». Обломки цього метеорита, який розколовся на дві частини, знаходяться у Відні, самі великі, і в інших приблизно 160 музеях світу. І так, ми біля початку стежки на метеорит Княгиня.